Чому насправді і ким була зірвана зустріч президента України та представників Української православної церкви Московського патріархату? І чого чекати далі? Наскільки сумлінно Україна виконувала свої зобов'язання в рамках угоди про асоціацію з ЄС? Єврокомісія опублікувала відповідний звіт. Все про роботу центрів комунального сервісу, які проблеми ЖКГ і як швидко вирішують. Тож, про те, що найбільше турбує киян, будемо говорити з гостями нашої студії. Це програма «Київ Лайв». Ми починаємо. Про це традиційно будемо говорити після випуску новин. В цій студії моя колега Лілія Гулей. Тож, Лілю, доброго вечора тобі. Що розповісиш на цю мить? Окрім того, що вітаєте вас першим снігом. Так, ми обов'язково розкажемо, як столиця пережила оцей перший сніг. Ну, а ще, крім того, у випуску серед іншого розкажемо, що таке домашня реєстрація тварин і коли її запроваджують, і що вона означає. Про все по порядку приєднуйся до глядачів. Задоволені. Отже, в ефірі столичні новини. Вітаю глядачів. Перевірку першим снігом пройшла сьогодні столиця. Попри вірні синоптичні прогнози і завчасну підготовку спецтехніки, не все вдалося гладко. Але в дорожніх заторах та аваріях винуватити лише комунальників не варто. Бо ж міняти шини на колесах автомобілістів – не їхня компетенція. Як пережили першу снігову негоду цієї осені, Вадим Ярошенко розповість. У повній готовності та ще до початку опадів столичні комунальні служби вийшли на маршрути прибирання. Додаткову готовність «Київавтодору» забезпечила якраз наша комунікація з обласними службами. І вже о 8:20 ми бачили, що 63 кілометри від Києва на метеостанціях «Укравтодору» було видно, що починається сніг, і він був направлений до міста Києва. Першими зустріли негоду Святошинський, Солом'янський, Голосіївський район. Для розчищення міських доріг від снігу залучили майже 3,5 сотні спецмашин та понад 60 бригад «Київавтодору», а також техніку інших комунальних служб. Окрім того, від ранку дороги і тротуари посипали сіллю та піщано-соляною сумішшю. У нас закуплено 35 тисяч тонн солі, 34,5 тисячі тонн піска. Це запаси, які нам необхідні на весь період зимний. Из расчетов прошлых годов. По Киев-Пастранцу у нас введено оперативное положение. Это означает, что транспорт вышел на маршруты, но двигается по маршрутам с отклонением из-за погодных условий, которые возникли сегодня. Метрополитен у нас работает в штатном режиме, передвижение согласно графику. Попри те, що комунальні служби вийшли на прибирання снігу завчасно, уникнути надзвичайних ситуацій не вдалося. Вранці Київ застряг у 10-бальних заторах, що ускладнило роботу комунальникам. Також була велика кількість дорожніх аварій. В місті відбувалося порядка 300 дорожньо-транспортних происшествий. 70% із них зв'язані з літньою резиною, яку водителі використовують. І сьогодні виїхали, знаючи і будучи предупреждены о том, что ожидаются осадки сегодня. Также причина аварии – это несоблюдение дистанции скоростного режима. А тому водіїв закликають не ризикувати на літній гумі та не підставляти інших. І просять не паркувати машини обабіч дороги, щоб не заважати спецтехніці прибирати сніг. Вадим Ярошенко, Олександр Плішаков, телеканал «Київ». У разі подальшого погіршення погодних умов можуть обмежити в'їзд вантажівок до Києва від 7 до 10 години ранку та з 5 до 8 вечора. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури Сергій Симонов. Обмеження сприятимуть зменшенню заторів у столиці, адже синоптики надалі прогнозують дощ із мокрим снігом, що у поєднанні навіть з невеликим мінусом спричинить ожеледицю. Поки бригади комунальників боролись зі снігом, бригада ремонтників на вулиці Регенераторній у Дніпровському районі відкачувала воду. Там стався прорив водогону. Світлини затопленої вулиці викладали у соцмережу кияни. Ось так було комфортно сьогодні у ЖК «Комфорт Таун». Вода піднялася вище бордюрів і повністю вкрила дорогу. І сьогодні продовжили аварійні роботи біля метро «Олімпійська», де, нагадаю, напередодні прорвало трубу з гарячою водою і в укріп провалилась автівка. Під час ліквідації прориву комунальники виявили поруч іще одне аварійне місце. Вікторія Кисельова розповість.
Величезний гейзер, автівка у прірві залита окропом, все заполонив туман. Таку картину ще напередодні ввечері бачили мешканці центру столиці. Причиною аварії став прорив старої труби. До того ж, без тепла залишилися 60 будинків. Нема опалення, батареї геть холодні, нема теплої води. Тобто вода тече, але вона дуже холодна. Є бойлер. От, і бойлер підігріває воду, і якби можна помитися. А на кухні, там у нас два стояки, на кухні тече холодна вода. Вчора, коли я прийшов, вже машина була в ямі, вже тут були комунальщики, вже була міліція. От. А вдома води не було і до сих пор немає. Води немає, отоплення немає. В принципі, в домі становиться холодновато. Та місцеві кажуть, що ремонт труб давно на часі. Вони вже своє відслужили і потребують заміни. Кожен рік. Або тут, або тут, або там. Рветься, і вони латають, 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 латають. І улітку це було, і у восени. Ну, роблять добре, да? Там латки ставлять, як потрібно. Але чомусь воно рве, рве і рве. Наразі робота кипить, але яма стала ще більшою, адже ремонтники з'ясували, що поруч із проривом ще одна потенційно небезпечна ділянка. Над ліквідацією аварії комунальники почали працювати ще вчора ввечері. Латають старі пошкоджені труби, далі займуться асфальтним покриттям. Прогнозують, що до вечора середи роботу закінчать. Вікторія Кисельова, Андрій Гегеля, телеканал Київ. До подій на передовій 8 ворожих обстрілів зафіксували минулої доби. Російські окупанти били прицільно мінометами 82-го калібру по оборонцях Кримського. З БМП обстрілювали захисників Чермалика. Втрати поранень у наших бійців немає. За даними розвідки, двох бойовиків знищено і п'ятьох поранено. І про ситуацію вже від початку цієї доби речник Міноборони. Зранку бойові дії велися в районі Кримського. З 6:30 протягом майже півгодини окупанти активно застосовували по наших мужніх захисниках цього населеного пункту озброєння БМП, гранатомети різних типів, великокаліберні кулемети та випустили близько 10 мін калібру 82 мм. Окрім цього, з близько 8 ранку окупанти випустили 5 мін калібру 82 мм поблизу Старого Айдару. Вселенський патріарх Варфоломій звернувся до українців напередодні річниці Голодомору. Заяву Всесвятійшого опублікував сайт УПЦ у США. Вселенський патріарх зауважив, Константинопольська церква щороку у молитві згадує жертв Голодомору і нагадує всім людям доброї волі, що церква не толерує несправедливість чи будь-яку силу направлено підривати суспільну згуртованість. У цьому контексті згадав патріарх про створення єдиної помісної церкви в Україні. Далі дослівно. Так само, як ми надали автокефалію всім помісним церквам, Священний Синод вирішив надати її і багатостраждальній православній церкві в Україні, щоб вона також приєдналася до повноти православ'я в єдності та внутрішньому мирі. Кінець цитати. А президент України пообіцяв єпископам УПЦ Московського патріархату захищати право на вільний вибір церковної юрисдикції. За словами глави держави, Вселенський патріарх зі свого боку гарантує повний канонічний захист пробіжникам автокефалії в Україні. У прес-службі адміністрації президента зазначили, зустріч Петра Порошенка з єпископами Московського патріархату напередодні таки відбулася, тож кремлівський сценарій було зірвано. Владики, котрі прийшли на зустріч в український дім, розповіли про безпрецедентний тиск Москви, який чиниться на тих єпископів, котрі готові до створення єдиної церкви. Встановити діагноз іще до народження, почати лікувати і навіть оперувати в утробі матері – усе це можливо нині в Києві. Найсучасніше обладнання придбали у другий столичний пологовий будинок. Наталка Білогурова розповість. Медики демонструють нове обладнання, а їхні розповіді про можливості техніки більше схожі на фантастичне оповідання. Адже ці апарати можуть не лише діагностувати патології дитини в утробі матері, а й дають можливість фахівцям їх усунути. Фантастичні операції немовлятам, які важать 200, 300, 400 грамів. Більше того, ці немовлята перебувають ще в утробі матері, роблять операції ненародженим дітям. Проводять операції на сечововідній системі, усувають патології легень, роблять переливання крові при імунних конфліктах. Нам дає можливість зайти в живіт мами,
зайти в матку, знайти того плодика, подивитися судини плодика. Тонюсінький сосуд, мікроскопічний. Нам треба мати таку досконалу техніку і такий навчений персонал, щоб туди попасти маленькою голочкою, взяти звідти аналізи. І тоді вже визначити, скільки цій лялечки нам потрібно перелити тої же крові чи чогось іншого. Неоціненною на сьогоднішній день є й допомога при патологіях розвитку двійнят. Щоб їм розділити територію, аби вони разом один одного не вбили, бо в них загальний кровотік один в другого забирає. Тому ми робимо так звану лазерну коагуляцію, робимо такий екватор лазерним коагулятором на плаценті і розділяємо сфери їх життя. Таке обладнання унікальне для України і воно найкраще в світі. Але без медичного персоналу ці апарати були б просто брухтом. Аби проводити такі унікальні операції, українські лікарі проходили навчання в Німеччині і постійно вдосконалюють свою кваліфікацію. Мер зазначив, що для столичної влади реформування охорони здоров'я – один з пріоритетів. За два останні роки місто Київ інвестував більше ніж 1,5 мільярда гривень. 700 мільйонів в минулому році, 800 мільйонів в цьому році. З цих 800 мільйонів 400 мільйонів прийшло на придбання найсучаснішого обладнання. І дуже добре, що це найсучасніше обладнання, яке є взагалі в світі. Нині усі пологові будинки Києва забезпечені сучасним обладнанням для перинатальної діагностики. В другому ще встановили резервні джерела живлення, які в екстрених випадках можуть довго підтримувати діяльність установи. Капітально відремонтували бактеріологічну лабораторію, дах, приміщення. Щорічно у стаціонарі отримують допомогу майже 10 тисяч жінок. Наталія Білогурова, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Домашніх тварин з наступного року необхідно буде реєструвати. Впроваджується і щомісячна плата – невелика, але обов'язкова. Втім, реєстрація насправді має більше плюсів, ніж мінусів. Завдяки їй, наприклад, можна буде знайти свого улюбленця, якщо він накивав лапами. Які ще переваги системи, Ольга Киселевич дізналась. Ось такий маленький QR-медальйон допоможе знайти вашого гавкотуна, якщо той вирішить самостійно прогулятись. Система дуже проста, вся інформація про вас і улюблене звірятко зашифрована у коді, а для того, щоб його зчитати, потрібно піднести медальйон до сканера. Після реєстрації та верифікації видається жетон, за допомогою якого можна віднайти, де ваша тварина. Там є унікальний код, штрих-код, і за допомогою цього можна знайти, де ваша тварина. А ще система потрібна, якщо ви стали жертвою агресивного домашнього пса. Після покусу можна, відсканувавши код на ошейнику чотирилапого негідника, побачити, чи зроблені всі щеплення. Реєстрація хатніх улюбленців стане обов'язковою з наступного року. Реєстрація животного з жетоном стоїть 45 гривень. Ежемесячна оплата за животне складає від 2 гривень. По-моєму, до 5 чи до 6 гривень, в зависимості від розміру животного. Тобто, ну, на самом деле, в моєму розумінні, це копійки. Діти гроші пійдуть, в даному випадку, на площадки для вигулу. Зареєструвати тваринку можна в усіх міських лікарнях ветеринарної медицини. Несумлінних господарів штрафуватимуть. Однак із сумою покарання поки ще не визначились. А слідкуватимуть за всім спеціальні інспектори. Ольга Киселевич, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Такі події цього часу. Будемо стежити за усім важливим і далі. Дивіться СТН о 19. Ну, а просто зараз приєднуйтесь до прямого ефіру програми «Київ Лайф». Альоні Зінченко, передаю слово. Що у вас цікаво, окрім снігу? Дякую тобі, Лілю. Ну, сніг – це пряме свідчення того, що опалювальний сезон у столиці у розпалі. Тож, будемо говорити про те, в якому стані перебувають будинки. А якщо виникають проблеми, куди звертаються зазвичай люди, як вирішують свої проблеми. Дякую тобі за актуальний і завжди цікавий випуск новин. Тебе чекаємо в цій студії вже за 2 години зі свіжим випуском. Обов'язково. Ну, а поки будемо починати. Новий рівень та формат надання послуг та консультацій для споживачів у сфері житлово-комунальних послуг. Усе це про сервісні центри та диспетчерські служби з питань ЖКГ, які функціонують у столиці. Опалювальний сезон у розпалі, тож і питання, необхідність швидкого вирішення проблем стає дедалі більше.
Мережа сервісних центрів та диспетчерських служб забезпечує взаємодію між усіма учасниками ринку житлово-комунальних послуг, а саме споживачами, монополістами, житловими та підрядними організаціями у процесі обслуговування мешканців міста Києва. Тож, як відбувається прийом, з якими проблемами кияни звертаються найбільше, поговоримо з нашими гостями. В студії програми «Київ Лайв» знаходяться Олег Попенко, голова комітету ЖКІ, благоустрою, екології та охорони навколишнього середовища громадської ради при КМДА. Вітаю вас. Вітаю. Та Олександр Поповцев, керівник Центральної диспетчерської служби з питань ЖКГ. Вітаю вас. Добрий вечір. Також ми пропонуємо користувачам Фейсбуку та Твіттеру стати учасниками нашого опитування. Тож на сторінці телеканалу «Київ», будь ласка, проголосуйте, куди ви звертаєтесь, аби вирішити проблему, котра виникала у вашому будинку. Перший варіант – в управляючу контору, другий – в центр комунальних послуг, і третій варіант – вирішую проблему сам. Прошу, обирайте, дописуйте коментарі, пропозиції, а також не забувайте долучатися телефоном до нашого ефіру. Впевнена, що питання у вас 100% є, тож, будь ласка, вже дзвоніть. Номер ви бачите на своїх екранах. Прошу, ми чекаємо, і наші експерти так само, ваших запитань і коментарів. Я, власне, з самого початку хотіла запитати про те, наскільки дійсно зараз у нас вже всі будинки готові до опалювального сезону. В якому технічному стані? Чи багато будинків дійсно потребують капітального ремонту? Ну, всі будинки, які обслуговуються комунальними підприємствами, керуючими компаніями, вони всі повністю готові до опалювального сезону. Їх технічний стан – він дуже різний, тому що всі будинки, вони є, в різні часи їх будували, тому до кожного з будинку потрібно підходити окремо. Я думаю, що рідше проблем і питань виникає до новобудови, я думаю, що це більше до старих будинків. Практично всі будинки, які обслуговуються керуючою компанією, вони потребують капітального ремонту в тому чи іншому вигляді. Угу. І які найбільші проблеми спостерігаються? Можливо, вже є якась статистика, що в якомусь районі Києва найбільше от, проблем, прориви труб і так далі? Ну, якщо казати про райони, то в кожному, я думаю, що в кожному районі є будинки, які потребують нагального капітального ремонту. Це покрівля, це стіни. Практично всі будинки потребують утеплення, тому що вони всі побудовані як мінімум 30 років тому. Потрібні проведення енергоефективних заходів, утеплення стін, заміна вікон в парадних і так далі. Ну і зазвичай, коли виникають якісь проблеми чи запитання, звичайно, люди мають кудись звернутися за допомогою. І от я так думаю, що Центральна диспетчерська служба з питань ЖКГ покликана саме допомагати людям у цьому. Будь ласка, розкажіть про які функції, які основні задачі має. Так, звичайно, на сьогоднішній день мешканці житлових будинків, які обслуговуються комунальними ЖКами, а також ті ОСББ та ЖБК, які вклали відповідні договори на обслуговування, можуть звертатися до нас, до диспетчерської служби 1557, за коротким номером 1557, або 500-1557. Тобто ми надаємо весь спектр послуг, що... Які саме зараз ми продовжимо, вже маємо питання від глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. У мене перший вопрос, замічання таке, що на... телефон 247-40-40 дозвониться практически невозможно. Я не знаю, как они там работают. Уже полчаса играет музыка и никаких, как говорится, ни ответов, ни приветов. И второй вопрос. Вот у меня по отоплению, вернее, по субсидиям, которые остались с прошлого года, почему они не перешли на Киевтеплоэнерго? Почему эти переплаты не перешли? Если можно, ответьте, пожалуйста. Спасибо. Дякую за ваш дзвінок, за ваші питання. Якщо казати про номер телефону 247-40-40, то це є номер телефону Центру комунального сервісу, який сьогодні надає функцію абонвідділу, як для Київводоканалу, Київтеплоенерго, також для керуючих компаній. Тобто і там я знаю, що є, звичайно, як то кажуть, сплеск по дзвінкам, тому що згідно діючого законодавства потрібно передавати показання квартирних лічильників. Деякі люди роблять це на сайті, у кабінетах власних, а деякі звикли, як то кажуть, дзвонити і передавати в телефонному режимі. Тому, звичайно, під кінець місяця я знаю, що є такі проблеми, що треба трішки довше чекати з'єднання з оператором. Якщо казати про
цю мешканку, що дзвонила, то треба конкретно розбиратися в тому питанні. Якщо вона може, хай залишить номер телефону, я передам цю інформацію, ми перевіримо, коли дзвонили, може були якісь технічні проблеми. І стосовно субсидій, потрібно звернутися до найближчого центру комунального сервісу із цим питанням. Я думаю, там на особистому прийомі вже буде вирішено це питання. От, до речі, про цей сервіс зараз детальніше. Уже третій рік поспіль киянам не потрібно бігати по ЖЕКах та різних обслуговуючих компаніях, аби вирішити свої житлово-комунальні проблеми. Адже в столиці працює єдиний абонентський відділ для надавачів послуг – центр комунального сервісу. Як це працює, з'ясовували наші журналісти. Давайте подивимось. Щодня Центр комунального сервісу Святошинського району приймає до сотні відвідувачів. Ольга Гаврилівна, наприклад, прийшла з'ясовувати, чому в платіжці з'явився борг у 150 гривень за холодну воду. Я прийшла вияснити вопрос, чому у мене не відповідає оплата, для того, щоб я проплатила цю суму. Я не не вовремя подавала показатели по холодній воді водоканалу. І я так догадуюсь, що, мабуть, присчитана вона була по завищеній нормі. Посмотрите, будь ласка, і виясніть ситуацію. І справді, борг в квитанції пані Ольги утворився через невчасно подані показники по воді. Відтак їй нараховували плату за загальнобудинковим лічильником. А насправді жінка мала сплатити лише 40 гривень за послугу замість 150. Тож тепер їй мають зробити перерахунок. Показники по холодній воді аналогічно і по гарячій потрібно передавати кожного місяця з 10-го числа по кінець місяця. Показники можна передати як по телефону, так підходити ж до нас, у нас стоять скриньки передавати показники через сервісні центри, або ж через особистий кабінет. Або ж коли ви сплачуєте, вказуєте показник, який буде вам враховано на наступний місяць. А ось пані Ірина прийшла оформити пільгу на компослуги за новим місцем проживання. Раніше вона з чоловіком, ветераном військової служби держохорони, проживали в службовій трьохкімнатній квартирі. А коли їх діти отримали власне житло, Ірині з чоловіком довелося переїхати в однокімнатну. Тому мені потрібно зробити перерегістрацію з трьохкімнатної квартири. Виписали всі члени сім'ї моєї, тепер прописати в однокімнатну. Хочу також зняти льготи з старої квартири, в якій ми проживали, і перевести їх на нову. Зараз ми напишемо заяву на переоформлення пільги за іншої адреси. Пільга буде розповсюджуватись на вас і на чоловіка, так як ваші діти повинні. За цією пільгою вам буде знижка 75% на комунальні послуги. Тобто на холодну воду, на гарячу, на опалення, на прибудинкові території та вивіз побутових відходів. Уже третій рік поспіль киянам не потрібно окремо звертатися до різних надавачів послуг чи ЖЕКів, аби вирішити проблеми житлово-комунальних послуг. З усіма питаннями вони можуть звернутися до районного центру комунального сервісу. Найчастіше споживачі звертаються до центру комунального сервісу з питань проведення нарахувань, з питань проведення перерахунків, з питань укладання договорів. Договори вони можуть укласти на послуги з утримання будинків, послуги холодного водопостачання та водовідведення, гарячого водопостачання та централізованого опалення. Загалом у столиці функціонує 10 районних центрів комунального сервісу і ще 40 точок в кроковій доступності кожного району. В районні центри громадяни можуть звертатись з 8 до 22 години, а в локальні – до 18. Оксана Цибуля, Степан Сидоренко, телеканал «Київ». Ну от побачили, наскільки от робота подібних сервісних центрів, наскільки спрощує життя громадянам і наскільки тепер, я так розумію, що поняття от черги, які просто в Україні, здається, всюди і боротися з ним дуже складно, з цим явищем, воно нівелюється, так? Розкажіть, будь ласка, чи є в інших містах України якісь подібні сервіси і яким чином вони, можливо, відрізняються? Ну, якщо казати про інші міста, я не знаю, але от... Це центр комунального сервісу, що було впроваджено в місті Києві, це, мабуть, є унікальний такий проєкт. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, раніше у «Київенерго» було лише 10 точок прийому, які приймали громадяни. Там чергу потрібно було займати там, з 5 ранку, і не факт, що ти там ще міг потрапити туди. А сьогодні це центр комунального сервісу, наскільки я знаю, він має там близько 60 точок
де незалежності від того, де ти проживаєш, в якому районі, ти можеш звернутися в будь-яку точку та вирішити всі свої питання, що стосуються, як вже було зазначено, нарахувань, перерахунків по Київводоканалу, по Київтеплоенерго і по обслуговуванню будинків та прибудинкових територій. Всі ці адреси можна зателефонувати і до нас на 1557, дізнатися, де найближчий, який там графік прийому, або зайти на сайт Центру комунального сервісу і там ознайомитися з цією інформацією. Тобто це відкрита інформація, досить легко це зробити. Як ви, як експерт, оцінюєте роботу подібних? Я вважаю, що створення Центру комунального сервісу, воно дуже допомагає мешканцям отримати інформацію і допомагає в тому, щоб вони могли вирішити свої проблеми. Тому що то, що було раніше, коли там 5-7 років, 10 років тому назад, мешканець, щоб вже керівник ЖЕДу звертався до свого керівника, це могло йти місяцями, а то і там роками, навірно. А зараз ці всі питання, вони вирішуються. Да, є проблеми з тим, як Київенерго відійшло і створено нове підприємство «Київтеплоенерго». Центр комунального сервісу зараз вдвічі, а то й втричі більше отримує звернень. Тому деякий час їм приходиться почекати. Але ми розуміємо, що це що на правильному шляху створення. І я думаю, що далі все буде краще. Ну, дійсно, враховуючи, наскільки люди ще плутаються у всьому цьому, то це значна допомога. І от ви згадали «Київтеплоенерго». Найпоширеніше запитання, яке я знайшла на форумах, так, киян, це те, чи необхідно людям переукладати договір із «Київтеплоенерго». Якщо так, то які документи потрібні? Для того, щоб переукласти договір з «Київтеплоенерго», їм, опять же, повинні вони звернутися в Центр комунального сервісу, і там уже вони отримають повний перелік документів, які їм потрібні для укладання договору. Угу. Зараз, враховуючи опалювальний сезон, так, з якими, можливо, найчастіше звертаються проблемами, проханнями до вас громадяни? Ви знаєте, у нас в диспетчерській службі початок опалювального сезону – це найбільше навантаження на лінії, тому що зазвичай, наприклад, там, протягом доби ми приймаємо 7-8 тисяч звернень за телефоном, так, а зараз це 20-25, іноді 30 тисяч. Звичайно, не всі. Неймовірно. І справляється диспетчерська? Це неймовірна кількість, так. Але доводиться почекати там в середньому десь 3, максимум 5 хвилин. У нас на лінії працює близько 120 операторів одночасно, тому дзвонитися до нас досить легко. От, я всіх запрошую, телефонуйте з будь-яких питань. А от як ОСББ і ЖБК можуть долучитися до диспетчерської? Дивіться, на сьогоднішній день ми обслуговуємо 8,5 тисяч будинків. Це і будинки комунальної форми власності, які обслуговуються комунальними ЖЕКами, так і ті ОСББ і ЖБК, які вклали з нами відповідні договори. Тобто на сьогоднішній час законодавство надає право ОСББ самим вирішувати, з ким укладати договори і на які послуги. Тому якщо є бажання, то можна з нами укласти цей договір, і ми будемо обслуговувати мешканців від цих будинків. Почули вас, давайте ще глядача послухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Це вас турбує Олена, місто Київ, Мінський масив. Я хочу запитати, коли в нас буде гаряча вода? З весни нам відповідають, що ремонтують труби. До сих пір їх ремонтують. Дякую. Коли в нас буде гаряча вода? Почули питання. Якщо казати про місто Київ, то зараз близько 600 будинків в місті Києві знаходиться ще без гарячого водопостачання. Якщо можна залишити адресу, бо Мінський масив він великий, ми перевіримо, в чому там проблема. Ви знаєте, що досить довго Нафтогаз не укладав договір із постачання газу на котельні новоствореного підприємства «Київтеплоенерго», але це питання було вирішено. І ті будинки, які зараз знаходяться ще без гарячого водопостачання, я впевнений, що там є якісь аварійні роботи. Тобто, і треба з'ясувати характер цих робіт, можливо, там якесь капітальне перекладення тепломережі або ще щось. А хто взагалі ліквідовує от аварії на тепломережах? Звичайно, аварії на тепломережах ліквідовує комунальне підприємство «Київтеплоенерго», але хочу зазначити, що аварії не завжди відбуваються на тепломережах, а також і в будинках. Якщо ця аварія сталася в будинку, або в підвалі, або на стояку, або там батареї, то такі роботи виконує обслуговуюча організація. Якщо казати про комунальників, то це наші комунальні ЖЕКи. Угу. І так само хотілося запитати, так само люди дуже багато жаліються про те, що от будинок, і коли визначається про те, що будинок потребує капітального ремонту,
Звичайно, люди звертаються до підрядників, укладають договори і їм мають проводити ремонти. На жаль, от дуже часто трапляється так, що просто або недозавершений ремонт, або він зроблений, м'яко кажучи, неякісно, і людям подекуди за власний кошт треба ці всі речі відновлювати і закінчувати ремонт. Скажіть, будь ласка, що з цим робити? Тому що насамперед це розкрадання бюджетних коштів міста. Ну, по-перше, треба визначити, з ким був підписаний договір. Тобто є два види, да? Бюджетні кошти можуть виділяти як керуючі компанії району, так і управління капітального будівництва району. Тобто, по-перше, звертатись треба ту організацію, з якою був підписаний договір між підрядником і замовником. Якщо це питання не вирішується на районному рівні, тоді потрібно звертатись. Можна звертатись, да, письмово і в управління житлово-комунальної інфраструктури міста Києва. Також ми, як громадська рада, я як голова комітету з питань житлово-комунальної інфраструктури, ми проводимо прийом заяв. За 2017-2018 рік ми отримали близько 150 заяв від мешканців, яких вони звертаються по тим чи іншим питанням. Угу. Десь третина з них – це питання неякісного виконання ремонту або незрозуміло. Да? Тобто бувають різні питання. Ми все, що можемо робити, да? Ми проводимо прийоми, проводимо відкриті засідання комітету з виїздом на місце вже до мешканців, щоб там вже на місці розібратись. Також ми звертаємось письмово в ті ж райдержадміністрації, да? І отримуємо або не отримуємо відповідь. Бо різні ситуації, кожна ситуація ми… Тобто мешканець має всі можливості, якщо в нього не вийшло на районному рівні, звернутися вже і в Київську міську державну адміністрацію, і до нас. Просто люди бояться, що дійсно вже такий серйозний мінус за вікном вже близько. І, власне, поки будуть ці розбірки тривати, як далі завершувати ремонт? Одразу треба переукладати договір з іншим підрядником? Чи чекати людям, поки вирішиться? Тому що, наскільки різні експерти кажуть про те, що це не швидкий процес змусити підрядника дозавершити ремонтні роботи, і так далі. Змусити підрядника, прямий договір підрядника з замовником. Замовник – це є, на більшості це управління капітального будівництва. Треба звертатись в районну адміністрацію, да? Якщо ви бачите, що неякісний ремонт, да? І щоб вони приймали, розібрати, хто підписав акт виконаних робіт, щоб вони приймали якісь рішення. Якщо ці роботи виконані неякісно, тоді потрібно змусити цього підрядника переробити все, що вони виконували, заново. А якщо уявити, що все ж таки люди не можуть чекати чи не хочуть чекати і, власне, за свій кошт завершують ремонт, там, як ми знаємо, найчастіша проблема – ставлять двері за свій рахунок, вікна в під'їздах і так далі. Що тоді, їм хтось повертає ці кошти чи ні? Ці кошти не відшкодовуються? Ні, не відшкодовуються, ні. З такими питаннями до вас є взагалі дзвінки? Ні, з проханням підказати, що робити? Ви знаєте, ми приймаємо питання, які входять в питання обслуговування будинків та прибудинкових територій. Цими капітальними ремонтами, як вже було зазначено моїм колегами, займається райдержадміністрація, тому до нас люди з такими питаннями не звертаються. А якщо може, були такі поодинокі випадки, то ми, звичайно, консультуємо їх, куди треба звертатися. В першу чергу, це райдержадміністрація. Угу. І я знаю, що якщо, наприклад, не вдалося додзвонитися, як дзвонили, казали люди, на гарячу лінію, у вас працює сайт. Так, скажіть про його роботу. Можливо, чим він відрізняється від диспетчера, який може на словах допомогти? Можливо, людина може розібратися сама на сайті? Ви знаєте, створюючи цей сайт, ми, звичайно, вивчили проблематику, з якою звертаються люди, і зробили його максимально простим. Тобто, зараз немає різниці, чи ви зателефонували до диспетчерської служби, поспілкувалися вживу з оператором, чи ви через свій особистий кабінет на нашому сайті 1557.kyiv.ua звернулися до нас з якимось питанням. Класифікатор питань однаковий, як і у диспетчера, так і на сайті. І алгоритм проходження заявки, яку залишив мешканець, він також однаковий. Тобто ми приймаємо цю заявку, передаємо на виконання відповідним службам та контролюємо виконання цих робіт.
Звичайно, під час різних аварійних ситуацій, або от як зараз початок опалювального сезону, я вже казав, досить велика кількість дзвінків. І якщо у вас немає якоїсь послуги, то можна зайти на сайт і там в своєму особистому кабінеті зразу побачити цю інформацію, і не потрібно телефонувати до диспетчерської служби. Тобто вся ця інформація є онлайн. Угу. А як, скажіть, будь ласка, я от прочитала про те, що там треба укладати певну угоду, аби користуватися сервісом. Ні, це про що? Ні, ніякої угоди не треба укладати. Ви просто заходите на сайт, авторизуєтесь через свій мобільний телефон, ви отримуєте смс-повідомлення із кодом, вказуєте свою адресу і все, ви вже повноцінний користувач цього сервісу. Тому ніяких договорів не потрібно укладати. Угу. І ще дуже часте запитання, яке ставлять наші глядачі, це от коли не встиг або забув вчасно подати показники засобів обліку, так, і відбулося автоматичне нарахування, автоматичне нарахування. От як відкоригувати ці показники, як вирішити цю проблему? Згідно діючого законодавства, справді, якщо ви не передали показання своїх квартирних засобів обліку з 10 по 30 число кожного місяця, то вам автоматично нараховується по кількості прописаних у квартирі. Якщо сталася така ситуація, що ви з якоїсь причини не змогли цього зробити, то ви можете зателефонувати або до центру комунального сервісу за телефоном 247-40-40, або якщо це стосується водоканалу, до кол-центру водоканалу, і там в оперативному режимі без особистого фізичного прийому можна зробити це коригування. Угу. Тому зараз або звернутися, як я вже казав, в центрі комунального сервісу, яких є там понад 60 по місту Києву, і там зроблять це коригування. Тобто на сьогоднішній день проблеми з цим немає. А як здійснити або заміну лічильника, або встановити облік лічильника на центральне опалення і гаряче водопостачання? Ну, якщо казати про центральне опалення, то треба звернутися до теплопостачаючої організації. На сьогоднішній день основні в Києві постачальні організації – це новостворене комунальне підприємство «Київтеплоенерго» та ТОВ «Євророконструкція». Якщо казати про «Київтеплоенерго», то прийом споживачів здійснюється, знову ж таки, центром комунального сервісу. То якщо ви знаходитесь в зоні обслуговування «Київенерго», ви звертаєтесь до центру комунального сервісу. Якщо це товариство «Євророконструкція», тобто Дарницька ТЕЦ, яка обслуговує частину Дніпровського та Дарницького району, ви можете звертатися безпосередньо до них. Якщо казати про квартирні засоби обліку, то можна звертатися і до центру комунального сервісу, і до центру обслуговування споживачів «Київводоканал», які також зараз розгалуджується мережа по місту Києву. Угу. І скажіть, будь ласка, чи якісь були незвичні звернення на гарячу лінію, якісь незвичні запитання? Ну, якщо казати... Курйозні, можливо. Всі мешканці, вони різні, звертаються з різних питань. Звичайно, були якісь там курйозні речі. Таке іноді трапляється там на якісь свята. Там, наприклад, на Новий рік там люблять потелефонувати, щось там піцу замовити або ще щось таке. Звичайно, таке буває, але ми до цього досить іронічно ставимося, від цього немає ніякої проблеми. Тобто можна зателефонувати і не чекати, що там будуть грубо в твою сторону висловлюватись. Добре, я знаю, що в 2019 році от заплановано почати роботу фонду енергоефективності. Так, от розкажіть, будь ласка, про це. Да. Фонд енергоефективності створений Кабінетом міністра України. Орієнтовно він складає десь 100 мільйонів євро. Я вас перепрошую, переб'ю зараз, бо чекає людина на лінії, мені підказують. Доброго вечора, ми вас слухаємо, ваше питання. Доброго вечора, у мене два запитання до гостей. Перше питання таке. Скажіть, будь ласка, у нас є кол-центр 1551, це зручна, привична, дуже проста лінія, просте обслуговування. Коли ми туди телефонуємо, там повністю програма відкриває, видно, хто телефонує, адреса, телефон, прізвище і всі дані. Тобто це не анонімне якесь незрозуміле, а це чітко, грамотно, європейська система продумана.
Але коли ми телефонуємо, я, наприклад, і говорю, що мені потрібно інформацію звернутися до Пантелєєва, бо він у нас робив перевірку, і його перевірку просто начхаю на те, що він зробив, інакше це не можна назвати. Вже майже рік ніхто навіть не зреагував, і навіть перерахунок не зробив, і нічого взагалі. Я хочу до нього, наприклад, звернутися через кол-центр, таким же зверненням, як вони беруть і пишуть уже, чи куди, оператор, щоб так же надрукував і на сайт любого чиновника. Вони забороняють їм, тобто кол-центру не дозволено звертатися до чиновників. Зараз ви говорите, уряд, зайдіть туди, оформте туди, зареєструйтесь там. Що це тут існує таке? Це шизофренія якась? Почули ваше питання. Зараз спробуємо роз'яснити, прошу. Ну, наскільки я знаю, за регламентом роботи 15.51, то, як вже зазначила от мешканка, то, звичайно, кожне питання в нього є відповідний виконавець. І тут треба розділяти, що саме потрібно мешканцю. Або вирішити питання, або потрапити на особистий прийом до Пантелєєва, до заступника Київського міського голови. Якщо ми кажемо, що їй потрібно потрапити на прийом до Київського міського голови, то ви можете на сайті КМДА подивитися, які там години прийому, записатися і особисто прийти на його прийом. А якщо вам треба вирішити якесь питання, то згідно регламенту, звичайно, воно виконавець його не заступник Київського міського голови, а відповідний підрозділ якийсь. Або то ЖЕК, або якась ще обслуговуюча організація. Угу. Розумієте? Зрозуміло. Тепер завершимо, будь ласка, щодо енергоефективності і будемо завершувати програму. Фонд енергоефективності створюється в Україні Кабінетом міністрів України. Зараз іде активна фаза проходження конкурсу наглядової ради. Тобто після того, як буде вибрана наглядова рада, вже будуть прийняті процедурні рішення, які дозволять вже провести там перші якісь необхідні кроки для формування плану роботи на 2019 рік. Згідно цього плану, 100 мільйонів євро десь виділяється іноземними донорами. Угу. Частина коштів також буде виділятися із бюджету України. Є така надія, тому що це дійсно дуже буде потужний, скажімо, інструмент для проведення енергоефективних та енергозберігаючих заходів в Україні, тому що виділити таку суму 100 мільйонів євро, ми можемо порівняти, в цьому році закладено всього 400 мільйонів гривень на теплі кредити, а 100 мільйонів євро – це вже щось. І є надія, що ми отримаємо дійсно. Ця фонд енергоефективності, він розрахований на роботу з ОСББ та ЖБК, тому ОСББ ЖБК потрібно готувати вже зараз, готувати mm-hmm. необхідні документи, наявні технічні документації на будинок і все таке інше, для того, щоб вони могли своєчасно подати документи на отримання тих чи інших фінансових ресурсів. Угу. Почули вас, панове. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваші роз'яснення. Нагадаю, що у студії програми «Київ Лайв» був Олег Попенко, голова комітету ЖКІ благоустрою, екології та охорони навколишнього середовища громадської ради при КМДА та Олександр Поповцев, керівник Центральної диспетчерської служби з питань ЖКГ. В другій частині програми «Київ Лайв» говоримо на не менш важливі речі. З понад 300 аварій і 10-бальні затори по 10-бальній шкалі перший сніг паралізував рух у столиці. Чому насправді і ким була зірвана зустріч президента України та представників Української православної церкви Московського патріархату і чого чекати далі? Наскільки сумлінно Україна виконувала свої зобов'язання в рамках угоди про асоціацію з ЄС? Єврокомісія опублікувала відповідний звіт. Тож, після невеличкої реклами ми продовжимо дочекатися. Буде цікаво.